я ж сьогодні сюрприз хочу доці зробити. Я не знаю, яка пісня буде, вона не каже. Ну, я теж не знаю. Відкрою тайну. Я просто цю пісню, вона завжди в моєму серці була, а тепер вона буде тут. Доброго дня. Люда, що ви тут робите? Хто-хто? Я знаю цю жінку. Люда? Добрий день. Доброго дня. Мене звати Людмила. Все життя мріяла співати, але вийшло так, що останніх 15 років я співаю колискові. Моїм дітям це моя няня. А, няня. Я в сім'ї живу. Я вранці провожаю дітей до школи, збираю їх, годую, допомагаю збирати речі. Ну, вони вже самостійні, звичайно, але... Ну, Маша вже сама ходить до школи, а Лісу я... Ми йдемо за Лісою до школи, потім я її чекаю, коли вона звільниться з занять. Ми робимо уроки, ми відвідуємо різні гуртки. Ну, такий графік. Для того, щоб виростити моїх двох дітей, Люді прийшлося не бути разом зі своєю малою донькою. Ну, їй прийшлося її залишати. Катю я залишила, коли їй було 7 років. Так сталося, що в мене помер чоловік. Ми не мали власного житла. Я мусила поїхати для того, щоб моя дитина і одягалась нормально, і жила нормально, і вчилася. Я мусила поїхати на роботу і віддавати своє тепло іншим дітям. Я хочу їй сказати велике спасибі за те, що я змогла з її поміччю зробити собі кар'єру. А що ви будете, Люда, співати? Я буду співати пісню «Доня» і хочу попросити пробачення у своєї дитини, що я не була поруч з нею, коли їй була дуже потрібна. Виступ мами на сцені. Так. Звільнилися у пам'яті, в люстерці. Згадай, в дитинстві малювала ти. А я дивилася на схожі руки. Загадала, щасливою була, щоб ти загадала у тиші скуті. Загадала у тиші скуті. Як очі ці сумують, і де коли губ.
Лишилося слова сказати, як люблю я. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною. Доню, доню тебе відпускаю в життя, і нехай в моїм домі любов назавжди моя буде з тобою. Любов моя буде з тобою. Людочка, це був дуже проникливий виступ. Як і ви залишили свою дитину, я також залишаю своїх дітей. І мучаюся від відчуття вини кожен день. Але така в нас робота, така судьба, як то кажуть. Ви дали мені того шанса зробити свою кар'єру, тому що я ніколи не хвилювалася, що в мене дома. Тому що в мене дома була надійна людина, яка любить моїх дітей як своїх. Тому як я можу вам не дати шанс? А чого плачеш? Вона зарадувала вас, Оля. Це щастя. Ну, я... Ти кажеш так? Так! Людочка, сьогодні ваша мрія здійснилася. Я вас з цим вітаю. Треба змінювати своє життя, треба йти далі, треба щось міняти, пробувати. Як мінімум пробувати. Я кажу вам так. Дякую. Я вам скажу чесно, відверто, ви класно співали, реально. У мене були мурахи. Я не знаю, як я можу зламати цю конструкцію, яка називається «Ви няня, вихователька і друга мама», по суті, для артистки, для дітей артистки Олі Полякової. Дається об'явлення, діляться заміна. Я читаю, от я, ви знаєте, от люди, извини, пожалуйста, Ігорюк, я коли от вижу, коли це по-настоящему, я от не можу как-то себя сдерживать. Я столько учился лет говорить «нет», вот я не мог сказать «нет» никогда. Вот я тебе клянусь, то мне неудобно, то мне что-то. Тут я себя сказал, все, Андрей, хватит это жалеть, эти истории слушать. Прямо, ну, клянусь вам. Но я вот смотрю на вас, и я думаю, ну, блин, Андрей, это же все-таки народное шоу. Должны быть люди, которые что-то вызывают. Вы это вызываете. Ищите подмену, идите на X-Factor. Люд, я щось... Они, дети вырастают, это же ваша жизнь, вы должны получать какие-то краски. Я это говорю вам и говорю сам себе, тоже сижу в этом X-Factor, сколько можно. Да пойду в бар, как погуляю, на дискотеку пойду. Ой, конечно. Сижу, бу-бу-бу-бу-бу. Оля радуется, потому что у нее в первый раз это в жизни. А у меня это все было, уже так надоело. Клянусь, надо что-то менять в жизни. Дети вырастут, тому они будут своей жизнью. Тому я давайте все. Тут. Оля как меня завела, молодец. Люда, в тебе три так. Дякую. Мы еще почуем с вами, так что спасибо, что пришли. Спасибо вам, Оль. Ура! Наплакалась.